У відео обговоримо ті тенденції, які я зараз бачу по відношенню до касового апарату. Чи треба буде всім з нового року його поставити? Чи, можливо, пільги по встановленню касового апарату перенесуть на наступний рік, а можливо, його взагалі відмінять? Про все це розповідаю у цьому відео. Кому ця тема цікава, обов'язково додивляйтесь до кінця. Крім того, в кінці ролика поділюся, чому насправді люди вважають, що касовий апарат такий страшний. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Чому я піднімаю зараз тему касових апаратів? Насправді для цього є дві причини. По-перше, Верховна Рада повертається з канікул і буде приймати нові законодавчі акти. А по-друге, пільгова норма по можливості невстановлення касових апаратів в розмірі 220 мінімальних заробітних плат обороту дійсна до 31 грудня 2021 року, а це означає, що, скоріш за все, в якійсь мірі про цю норму будуть згадувати, а можливо, взагалі її будуть реформувати. Насправді, я бачу три основних варіанти, як може бути вирішена ситуація із касовими апаратами. Негативний, середній і позитивний для підприємців. По-перше, негативний варіант може полягати в тому, що норму можуть взагалі не рухати. Якщо її не будуть рухати, то автоматично 31 грудня 2021 року вона закінчується, і з 1 січня 2022 року всі підприємці, окрім першої групи, а також тих підприємців, які не здійснюють розрахункові операції, будуть зобов'язані працювати за допомогою касового апарату. До речі, про те, як дізнатися, чи здійснюєте ви розрахункові операції, чи не розрахункові, я вже знімав покроковий гайд, покрокове відео, в якому ретельно розповів, як це перевірити. Якщо вам цікаво, переходьте за посиланням в підкастці і ознайомлюйтесь з моїм іншим відео. Другий варіант розвитку подій, він є середнім. Я вважаю, що може бути таке, що депутати приймуть невеличкий закон, або десь в одному великому законі заховають невеличку норму, яким змінять всього одну цифру. Пільгу перенесуть з 2021 року на 2022 рік. Такий варіант є середнім, але точно не є найгіршим. Справа в тому, що ще минулого року, в 2020 році, коли поставили пільгу 220 мінімальних заробітних плат обороту, в межах яких можна не ставити касовий апарат, її прив'язали саме до 220 мінімальних заробітних плат, а не до твердої грошової суми, як це було раніше, 1 мільйон гривень. Справа в тому, що 220 мінімальних заробітних плат в одному році – це одна сума, а вже з наступного року це більша сума, бо мінімалка завжди росте. Тому підприємцям це буде на руку. Хоча, відверто кажучи, для дійсно реальних підприємців, які працюють, 220 мінімальних заробітних плат не така вже й велика сума. Крім того, багато людей бажають платити еквайрингом через карту банку, відповідно, це відображається в банківській виписці, і як наслідок ці цифри вашого реального обороту стерти неможливо. І, до речі, враховуючи цей нюанс, що цифри з банківської виписки неможливо стерти, законодавці вирішили знайти ще новий підхід до того, щоб вирішити проблему касових апаратів. Це третій підхід повністю реформування системи обов'язковості касового апарату. Законодавці внесли законопроект 5866, яким пропонується тим підприємствам, які продають товар за готівку менше 6 тисяч гривень, тобто, акцентую, це один товар, не просто чек на 6 тисяч гривень, а товар дешевший, ніж 6 тисяч гривень. Продавати його без касового апарату взагалі. Продажі вільні. Але якщо ви продаєте товар, який дорожчий 6 тисяч гривень, то вже в такому випадку вам потрібно обов'язково продавати цей товар через еквайринг. Таким чином цей оборот буде відображатися в вашій банківській виписці, і ви від нього нікуди не втечете. До речі, деколи ще навіть досі мої клієнти путають касові апарати і еквайринг, вважаючи, що це одне і то саме. Це зовсім різні речі. Касовий апарат зразу напряму повідомляє про ваш оборот в податкову, коли ви реєструєте чек, а еквайринг повідомляє лише в банк. І банк вже потім може передавати податковій. Це є різні речі. Крім того, еквайринг не відображає, який саме товар продано, а касовий чек, касовий апарат, звичайно, що це відображає. Кому цікаво дізнатися більше про законопроект 5866, я вже розповів про нього в окремому ролику. Запрошую вас його переглянути за посиланням в підкасті. Якщо вам цікаво, точно відео буде корисним. Цей варіант щодо обов'язковості еквайрингу замість обов'язковості касового апарату досить непогано робочий, тому що він є простий. Але не треба забувати також, що коли ви ставите еквайринг,
банки в середньому 2-3% від вашого обороту будуть забирати на свою комісію, і банки зацікавлені у прийнятті такого закону, тому що кількість доходу від еквайрингів однозначно в банків зросте. Як ми бачимо, є три основні варіанти, як може вирішитися ситуація з касовими апаратами. Я обов'язково буду за цим слідкувати, і якщо щось все-таки фінально приймуть, я обов'язково розповім на своєму каналі, тому обов'язково стежте за оновленнями. Маємо варіант, що можуть взагалі ігнорувати цю норму, маємо варіант, що її можуть перенести ще на один рік, а також маємо варіант докорінного реформування системи обов'язковості касових апаратів для малого бізнесу та ФОПів. Насправді, судячи із практики попередніх років, можу проаналізувати для вас, що скоріш за все рішення питання ми будемо мати приблизно кінець листопада, початок грудня. Попередні роки, наприклад, в 2019 році основна реформа, коли зобов'язали всіх поставити касовий апарат з 2020 року, відбулася в листопаді-грудні 2019 року. Крім того, в 2020 році з початку грудня приймають пільгу відтермінувати обов'язковість касових апаратів ще на один рік. І так само зараз, скоріш за все, спочатку восені депутати будуть зайняті прийняттям бюджету на 2020 рік, а вже ближче до кінця осені, початку грудня, до норми про касові апарати можуть повернутися і щось таки прийняти. Але насправді в нас з вами залишилося ще одне важливе питання, яке варто розкрити. Чому ж всі так бояться касових апаратів? Невже це так страшно? Насправді можу вам відповісти з практичної точки зору, оскільки в мене є ряд клієнтів, які поставили касовий апарат ще в 2020 році, до того, коли його відтермінували ще на рік. І що я можу констатувати, що касовий апарат – це не так страшно, але це буде потребувати від вас додаткових зусиль. Але є свої нюанси. З одного боку, мінуси полягають в тому, що вам потрібно заповнювати в базу даних весь свій товар. Не для всіх це буде зручно. Крім того, вам постійно потрібно відкривати та закривати зміну. Ну і звичайно, що потрібно друкувати чеки. Крім того, коли ви встановили касовий апарат в податківців, відкривається нова опція проводити у вас фактичну перевірку дотримання касової дисципліни. По моїй статистиці, в клієнтів в більшій мірі за 2020 рік такі перевірки не проводилися, хоча в декількох підприємців фактично перевірку провели. З одного боку, насправді, я абсолютно не агітую по відношенню до касового апарату, мені, в принципі, це все рівно. Але з іншого боку, я хочу донести до вас реальну практичну інформацію, ту, що маю з практики, щоб ви розуміли правдиву інформацію, а не якісь фейки. Я бачу з практики, що спершу було страшно, незвично і незрозуміло. А з часом люди зжилися з касовим апаратом і, в принципі, нормально працюють, і, що саме головне, не хвилюються про якісь там ліміти, тому що те, що я бачу по своїх консультаціях, мене часто питають, по-перше, по фінансовому моніторингу, бо це людей дуже сильно непокоїть. По-друге, мене питають по відношенню до касових апаратів, як уникнути, як не хвилюватися, як відстежити, і я чітко розумію, що це людей хвилює. Тому, власне, ділюся з вами абсолютно безкоштовно цією інформацією. Також лякає питання того, що в більшій мірі постачальники відмовляються видавати первинні документи на товар. Це є проблемою, але знову ж таки не для всіх. Станом на зараз у нас є декілька груп ризикових бізнесів. Це є алкоголь та тютюн, ліки, ювелірні вироби і складні технічні пристрої. На ці блоки товарів, які я озвучив, за продаж без первинних документів будуть накладати штраф в розмірі 200% від суми реалізації того товару, на який нема первинних документів. І це дійсно є проблемою. Для всіх повністю інших індустрій бізнесів цього штрафу станом на зараз немає. Знову ж таки, його, можливо, введуть з часом, але поки що цього немає. І для цих бізнесів, які не відносяться до ризикових груп, штрафи максимум можуть вимірюватися в розмірі декількох тисяч гривень, що не є критично і не є смертельно для бізнесу. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, і ви змогли для себе відповісти, наскільки варто чи не варто боятися касового апарату. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для запиту до мене є на цьому ролику. Обов'язково поставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимося з вами в наступних роликах.